Розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Лобанова Віктора Валерійовича. До суду викликались та з'явились прокурор. Прокурор Білан. Слідчий. Гретьян. Підозрюваний. Лобанов Віктор Валерійович. Рік народження. 10.8.1927. Де ви народились? Город Николаев. Громадянин України? Так. Працюєте? Ні. Де проживаєте? Вулиця Передова, 52. Раніше судимі? Ні. Ви знаєте, у зв'язку з чим знаходитесь в приміщенні суду? Так. Копію клопотання отримали? Так. Минуло 3 години? Так. Зміст зрозуміло? Так. Ви себе винним визнаєте? Я каюсь. Є в матеріалах клопотання протокол допиту свідка Коставнюк Сергія Віталійовича. По суті поставлених запитань свідок Коставнюк дав наступні показання. Між вулицею 3 Слобідська та вулицею 6 Слобідська я помітив автомобіль Лексу золотого кольору, котрий здійснював рух по проспекту Центральному у напрямку проспекту Богоявленського у крайній лівій смузі для руху. В цей час я на своєму автомобілі рухався в середній смузі для руху по повному напрямку з автомобілем Lexus. Даний автомобіль постійно знаходився у зоні мого бачення та під час руху аварійних ситуацій не створював. Рухаючись по проспекту Богоявленському в напрямку вулиці Південної на перетині з вулицею Кузнецької, нам загорівся загоняючий сигнал світлофору, через що був вимушений здійснити повну зупинку свого транспортного засобу у крайній правій смузі для руху. В цей час автомобіль Lexus також здійснив повну зупинку у крайній лівій смузі для руху. Коли загорівся зелений сигнал світлофору, наші два автомобіля продовжили рух у напрямку вулиці Південної. Автомобіль Lexus у крайній лівій смузі для руху ближче до подвійної суцільної смуги, а я у крайній правій смузі та одразу після переїзду трамвайної колії. В цей час автомобіль Lexus був трохи спереду мене. Я побачив, що водій Lexus золотого кольору втратив керування, так як автомобіль почав хитатися з боку у бік та через деяку мить виїхав на зустрічну смугу для руху, де в той час знаходився автомобіль темного кольору «Сенс», котрий здійснював рух зі сторони вулиці Південної в напрямку вулиці Кузнецької у крайній лівій смузі для руху відносно напрямку свого руху, ближче до подвійної суцільної. Після того, як автомобіль Lexus виїхав на зустрічну смугу для руху, буквально через одну секунду відбулося зіткнення транспортних засобів передніми частинами обох транспортних засобів. Я здійснив повну зупинку свого транспортного засобу та вибіг на допомогу. Вслід за мною вибігла моя пасажирка, та я сказав їй, щоб вона викликала карету швидкої медичної допомоги, підбігши до автомобіля «Сенс». Я зрозумів, що у салоні знаходились два чоловіка, які відразу померли на місці пригоди. Після чого майже відразу я побіг до автомобіля «Lexus» та допомагав дістати водія, раніше мені невідомого молодого хлопця, із щетиною на обличчі. Крім того, на задньому сидінні знаходились два пасажира – хлопець худощавої тілобудови, короткострижений та дівчина також невеликого зросту, котрих допомагали діставати раніше невідомі мені чоловіки. Водія автомобіля Lexus ти знати зможу. В подальшому приїхала карета швидкої медичної допомоги та, залишивши свої конкретні дані, я поїхав далі по своїм справам. На даний час підозра Лобанову Віктору Валерійовичу за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України є обґрунтовано і підтверджується повністю доказами, які зібрані вже на даному етапі досудового розслідування. Також слід зазначити, що навіть сама тяжкість скоєного злочину, згідно встановленої практики Європейського суду, навіть сама тяжкість може бути підставою для обрання підозрюваного запобіжного заходу, як тримання під вартою. Водночас, у нашому випадку, Лобановим є два ризика, які, як я вважаю, про них йшлося вище у самому клопотанні, вони є обґрунтованими і цілком доведеними. І на даний час вони дійсно існують. Щодо можливості тримання Лобанова в умовах СІЗО, я вважаю, що немає ніяких перепон, і навіть ми бачимо це з довідки медичного закладу про те, що дійсно медичний заклад вказує про те, що він може триматися в умовах СІЗО за умови деяких
дотримання деяких правил. Тому я прошу на підставі викладеного, на підставі оголошеного клопотання, я прошу задовольнити дане клопотання і обрати стосовно Лобанова Віктора Валерійовича запобіжний захід у вигляді саме тримання під вартою строком до 60 днів і саме без можливості внесення застави. Дякую. Стаття захисту. Дякую, що мене суд захисне, тому що не суд. Все ж таки сторона захисту наполягає на тому, щоб було відмовлено задоволення клопотання прокурора, слідчого за погодженням з прокурором саме про обрання відносно молоді захисного Лобанова Віктора Валерійовича запобіжного заходу під вартою, виходячи відповідно. По-перше, як вже я зазначав, лікування молодого віку, молодий захисний стану здоров'я. Як ми бачимо зі справки, з довідки, вибачаюсь, яка надана стороною захисту, його утримання всі в умовах слідчого ізолятора можливе, але лише за певні умови. Стороною обвинувачення, знаючи, що мій захисник знаходиться в лікарні, саме під конвоєм, не було зроблено жодних спроб на встановлення саме стану його здоров'я і встановлення можливості того, чи може він утримуватися в умовах слідчого ізолятора чи ізолятора тимчасового тримання. Також прошу зазначити, врахувати, шановний суд, що мій підзахисний раніше не судимий, до кримінальної адміністративної відповідальності не притягувався, так як стороною обвинувачення не надано ніяких даних. Позитивно характеризується за місцем проживання, має міцні соціальні зв'язки, тому я з урахуванням всіх досліджених доказів прошу відмовити задоволені клопотання слідчого про застосування до мого підзахисного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а обрати відносно нього запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронних засобів контролю за адресою міста Миколаїв, вулиця Передова, 53А, квартира 24. Дякую, Ваша честь. З урахуванням викладеного, беручи до уваги тяжкі наслідки від вчинення кримінального правопорушення, які полягають у загибелі двох осіб, тяжкість покарання, яка загрожує Лобанову у разі визнання його винним в інкримінованому правопорушенні, а також враховуючи той факт, що окрім інших безпосередніми свідками у кримінальному провадженні є особи, які знаходились з Лобановим в автомобілі під час дорожньо-транспортної пригоди та з якими останній підтримує дружні зв'язки, вважаю доведеними ризики того, що він може переховуватися від органів досудового розслідування та суду з метою уникнення кримінальної відповідальності, незаконно впливати на свідків у кримінальному провадженні. Доводи захисника щодо неможливості утримання Лобанова в умовах СІЗО слідчий суддя не приймає до уваги, оскільки вони спростовуються долученою ним у судовому засіданні довідкою номер 1225 від 9 грудня 2019 року за підписом директора КНП ММР міська лікарня номер 1 Грачової, згідно якої Лобанов може утримуватися в СІЗО за умови дотримання певних заходів терапії. Відповідно до положення пункту 2 частини 4 статті 183 КПК України, слідчий суддя суд при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177, 178 КПК України, має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні щодо злочину, який спричинив загибель людини. За такого, оскільки Лобанов підозрюється у вчиненні злочину, який спричинив загибель двох осіб, є доведеною наявність ризиків, передбачених під пунктами 1-3 частини 1 статті 177 КПК України, запобігти яким неможливо шляхом обрання більш м'якого запобіжного заходу, вважаю необхідним клопотання слідчого задовольнити та обрати Лобанова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Керуючи статтями 183, 193, 194, 196, 309 КПК України, ухвалив клопотання задовільнити Лобанову Віктору Валерійовичу 10 серпня 1998 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 4 лютого 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Слідчий суддя Фудзігун. Засідання закінчено.